зовсім юний вік, як для подібних закладів. А те, що Запоріжжя з фортецею зв'язано з сторіччями, це зрозуміло. Більше такого місця немає ніде. У Плаванах зробити фортецю дійсно місцем потужним, європейським, світового значення об'єкту. А в козака лисина ще й обосівся! Фортеця надихає, дає нам і здоров'я, надихає нас наснагою мистецтва, хорового мистецтва, вокального мистецтва, надихає історію. Кожен, хто причетний до сьогоднішнього ювілею, має підстави для гордості. Гупаники новенькі, жупаники червоні, чобіки, щоб любила козака. Ой, гупаники новенькі, жупаники червоні, чобіки, щоб любили козаки. Він дивився в очі сині. Це не просто місце роботи. Так, дійсно, ми всі так чи наше десь працюємо, але це ще моє улюблене хобі. Це місце, куди я, встаючи зранку, йду аж, і, знаєте, я аж підстрибую. Отже, вже більше ніж 60 років діє виховно, там є табір, ну, курені не зовсім такі, як тут, але є. Це українська молодіжна організація «Пласт», і вона цю оселю закупила і розбудувала, і поставила гармату при в'їзді. Уявляєте собі, якщо коню під час галопу сплутати передні ноги, він впаде. Впаде і ворожий вершник. Саме тому, підскочивши до ворожого вершника, була можливість дуже швидко його вбити, не витрачаючи на це майже ніяких зусиль, або взяти у полон.